Сільські дороги передадуть в експлуатацію лісових та мисливських господарств. Про це на прес-конференції заявив голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Він уже дав відповідне розпорядження районній виконавчій владі. Відтак лісгоспи будуть здійснювати капітальний ремонт та доглядати за дорогами, які експлуатують. Лісозаготівельники сплачуватимуть до бюджету відрахування з кожного кубометра деревини. З початком весни обласне галузеве управління розпочне збір пропозицій щодо утримання та експлуатації сільських доріг, якими транспортується ліс. Сесіями районних рад передають дороги комунальної власності в управління Держлісгоспом. Крапка. В експлуатації і управління. І вони мають право тоді витрачати кошти на ці дороги, які розбивають своїми лісовозами. А це практично половина доріг області. Так що голова адміністрації, всі дороги, по якому хоч раз проїхав лісовоз, повинні бути в управлінні Держлісгоспів. Дорогу у вас ніхто з району не вивезе. От дуже багато йде зараз, наприклад, спекуляції відносно купівлі-продажу землі. Ну, скажіть, будь ласка, якщо я куплю землю у Ославах, у Тамари, я її що, заберу в мішок і з Ослави вивезу у Іванівці? Так воно було в Ославах, так і лишиться в Ославах. Питання стоїть раціонального використання землі. Чи на тій землі вона буде розорена і хтось буде працювати і давати віддачу землю, чи будуть рости будь-які і виті вовки. А землю в мішку ніхто нікуди не повезе. Це так я для слова сказав. Так само і дорогу у вас ніхто не відбере.